Ти знаєш, що в Торонті з'явилися москалі? Що треба робити, коли з'являються москалі? Са, привіт! Як тобі в Києві? Ой, дуже важко. Я не звик до... Ну, вже звик, але спочатку не звик був до того, як там в Україні все роблять ці... Скучав за Торонто, але вже потроху відчуваю себе киянином. Приїхав сюди, як в нове місто, так ніби тут ніколи не був. Так, то багато тут змінилося? Майже нічого не змінилося, і мені там... Я дуже радію з того приводу, що це як було, так і є. А то в Києві, ми дивимося, ти такий модерний там в Києві, ти такі слова вживаєш, як то меми, то інші. То може ти б щось порадив нам тут в Торонті змінити? Їдьте в Україну і там двічі, я звідти все навчився. Так? Так, все. То знаєш, президент Порошенко, то він каже, знаєте, повертайтеся всі діаспоряни звідси, з Канади, з Бразилії. І що, ти порадив, от, як свій наш, ти б нам порадив повертатися? Так, порадую повертатися, що швидше поламаємо корупцію там, швидше все зробимо, якщо всі з усього світу українці з'їдучи, то ми швидше повипихаємо з України тих, кого там не має бути. Одне питання. Це вже четверте чи п'яте. Ну, але... то ще одне. Ти знаєш, що в Торонті з'явилися москалі? Ні, не знаю. Так, справжні живі москалі в Торонті, з георгіївськими стрічками, та, і то з червоними прапорами. То означає, що українська діаспора стала якась менш активна, якщо тут москалі з'явилися? Ні, ми ще більш активні стали. Але до тебе питання. Ти в Києві, в Україні знаєш, що треба робити, коли з'являються москалі? Як правило, можна нічого не робити, вони самі підуть. Ні, головне робити те, що ти робиш далі, і краще трошки. Ну, ми будемо намагатися. То знаємо, ти маємо такий чудовий приклад. Але ти зараз працюєш на головному, першому українському телебаченні. То що би ти... Ти знаєш, в нас якось нічого не міняється з телебаченням, в медії тут, в Торонті. Що б ти порадив змінити? Я його не бачив, тому не знаю, що... Я як подивлюсь телебачення, тоді буду знати, що міняти, але поки що не знаю. Ну, назвіть телебачення Києва у Торонто. Києва у Торонто? Ага. У нас є телебачення Торонто в Україні, а ви будете телебачення України в Торонто. Ну, добре, то може ми до вас завітаємо і запитаємося, так, що? Так, завітайте. Дякую, Майкле. Але приїжджай ще, то знаєш, всі сумують за тобою тут я в Торонті. Я буду намагатися частіше приїжджати, бо відчуваю, як серце болить за те, що мене нема в Торонто так довго. Дякую. Будь ласка. Це всі новини на цей час. Have a nice fuck.